Різдво – це час для дивовижних новин. У це точно вірить одна львівська сім'я. Їхня мрія – не про квітучий бізнес, подорож до іншого континенту чи новий ремонт. Все, чого вони хочуть, аби дружина одужала, а маленький дворічний синочок Левчик мав здорову матусю. Діна Радик – 43-річна жінка, донька, дружина, матуся. Вона світла і усміхнена, але зараз усі сили віддає, аби побороти карциному яєчників. Після народження сина контрольована кіста, яка була в Діни раніше, почала активно рости. Коли живіт збільшився, вона звернулася до медиків. Її прооперували, але згодом медики знайшли метастази у печінці та селезінці. Після призначених курсів хіміотерапії гемоглобін у Діни понизився, а ноги майже паралізувало. Зараз вона ходить лише з допомогою рідних і більше за все хоче знову побавитися зі своїм малюком, а він чекає. Єдине, що він розуміє, що йому дуже бракує мами, і часто питає просто, де мама, або шукає в трубі на прогулянці. Занурилася в трубу і кличе «Мамо, мама, Діна», по імені, і гукає її. Чоловік Діни – музикант, і його колеги хочуть, аби в цій сім'ї лунали завжди веселі мелодії. Тож підготували великий різдвяний концерт із симфонічним оркестром для вас. Усі зібрані кошти будуть перераховані на лікування дружини. 16 січня – у філармонії. Колядки, щедрівки, різдвяні хіти. Сотня музикантів гратиме для вас і для них. Ви за це отримуєте гору позитивних емоцій, крім того, ви долучитесь до хорошої справи. Я думаю, це вам також буде плюсиком, вам буде приємно допомогти людям. Якщо ви не можете потрапити на концерт, але хочете допомогти, можете долучитись гривнею. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку 51 68 74 50 19 16 85 48. Одержувач Радик Діна Костянтинівна.